Уночі в столиці горів Мінський ринок. Займання сталося в одній із торгівельних точок. Далі вогонь перекинувся на сусідні павільйони. Загалом охопив близько 200 квадратних метрів площі. Густий дим накрив майже всю оболонь. Була загроза, що в кіосках швидкого харчування вибухнуть газові балони. Тож рятувальники реагували оперативно. Щоб швидше вгамувати полум'я, вони виламували двері ларьків. Постраждалих немає. За словами працівників ринку, перед початком пожежі іскрився один із щитів електропроводки.